Коли на дворі війна, інтернет і телебачення більше не розвага, а нагальна потреба. Тому провайдери нагадують, нині критично важливо своєчасно платити за послуги. Оператори витрачають додаткові гроші на відбудову мережі, щоб виглядачі не втрачали можливості отримувати інформацію. А ще нікуди не зникла потреба платити податки та роялті виробникам контенту, насамперед тим, хто працює над марафоном «Єдині новини» і веде інформаційну війну з ворогом. Більше далі в сюжеті. Ось такі стовпи з ушкодженими дротами майже на кожному кроці у середмісті Ірпеня. Нині тут наново тягнуть усю мережу інтернету та телебачення. Представники провайдерів кажуть, роботи зараз вкрай багато, бо потрібно повернути сигнал десяткам тисяч мешканців. Олексій Зіневич – керівник одного з провайдерів інтернету ІТБ на Київщині. Офіс його компанії у Бучі окупанти розтрощили, техніку розікрали. Сюди до Ірпеня змогли забрати лише рештки. Підприємство відновлюють в екстремальних умовах, бо отримують лише 10% від звичної виручки. Збитки тягнуть не на 1 мільйон доларів. Ремонтувати допомагають власні запаси і партнери. Другий день після того, як почався напад, у нас всі мости зруйнували, і ми під обстрілами відновлювали зв'язок. І фактично компанія БЕС працювала 30 днів після нападу, 24-го, після того, як вже бої прийшли от сюди, от саме в це місце почали обстрілювати, і біля офісу загинуло 8 людей, тільки тоді ми прийняли рішення, що ми зупиняємо роботу. А поки ірпінці, котрі не мають світла та інтернету, ловлять зв'язок ось так. Приходять підзарядити телефон та підключитися до Wi-Fi. Ремонтники зв'язку вже відновили вхід сигналу у регіон. Далі підключення мікрорайонів. В одному такому рулоні 4 кілометри кабелю. Аби повністю поновити інтернет, закупили майже 400 кілометрів оптоволокна. Один уламок, і треба змінювати усю лінію. Метрів 60, мабуть. Але це ж не єдине пошкодження таке. Тобто ми зараз тягнемо ще одну трасу в той будинок. Ну, тобто тут багато такого, роботи тут вистачає. Бригади працюють понаднормово. Провайдери по всій країні закликають абонентів своєчасно платити за зв'язок, адже на війні він надважливий. Тут залежить все від наших абонентів, що вчасно оплачували за послуги, як кабельного телебачення, так і інтернету, тому що це дуже важливо. А ж ті гроші не тільки нам, та абонплата йде, тих грошей закладено і платежі до бюджету, це наш і військовий збір. А ще оператори сплачують роялті медіагрупам, які ведуть інформаційну війну та роблять марафон «Єдині новини». У телеканалів нині теж криза. Через відсутність реклами заробітків нема. Та собі у збиток усе ж роблять знижки провайдерам, розповідає Олександр. Його провайдер надає інтернет і ТБ 2/3 населення Конотопу на Сумщині. Платежі, допустимо, ежемесячні у нас, звісно ж, упали. Тому що, в першу чергу, з-за того, що люди виїхали. Многі. От. Из-за этого, ну, по разным услугам от 30 до 50% сократились платежи, к сожалению. У регіонах, де мережа серйозно постраждала, абоненти навіть готові до пожертви. Та надавачам інтернету та ТБ поки достатньо додаткової плати. Даніл Самсонов, Світлана Ковбиця, «Факти», ICTV, «Єдині новини».